У першому з трьох домашніх матчів, які ВПК «Агрос Вишневого» має провести протягом менш ніж двох тижнів, суперником підопічних Сергія Соловйова був Кременчуцький Кремінь. У турнірній таблиці суперників розділяли 4 пункти, і звітний поєдинок був черговим в серії за 6 очок, адже перемога кожної з команд суттєво покращувала її шанси на віддалення від червоної зони виліту. Зі стартових хвилин номінальні господарі розпочали з квартетом оборонців Зозуля і Ярюмінко у центрі, на флангах Палюх та Агапов. На лінію воріт повернувся Шеліхов, трикутник у центрі поля утворили Ляшенко, Кобирідзе, Тищенко, атакувати мали Ксьонц, Біляєв і Шмигельський. Аграрі розпочали агресивно і вже наприкінці першої хвилини виконали кутовий. Втім, надалі, у наступні 20, гра пересунулася і проходила поміж двома штрафними майданчиками, практично не те, що без гольових моментів, але і навіть загострень. Першим більш-менш схожим на яке став удар Королєха після довгої передачі повітрям з меж карної зони у ближній кут, проте там на шкіряний чатував Шеліхов. Сплеск активності прийшовся на заключні 5 хвилин перед сигналом на відпочинок. Спочатку Шмигельський своєю вихідною правою також тріснув у ближній кут, зрештою, і цього разу сферу вже приборкав воротар гостей. Потім Біляєв відібрав м'яч на власній половині поля, дійшов з ним до лінії штрафного майданчика Кременя, проте сил на прицільний завершальний удар у нього, мабуть, забракло. Та вже майже відразу його команда повела у рахунку. Після вкидання з ауту Шмигельський виконав простріл уздовж площини білого прямокутника і Ляшенко на мить, випередивши свого колишнього партнера Мілєсіна, який нині захищає кольори кремінчуців, у дотик спрямував сферу у сітку. Другу половину зустрічі, на відміну від першої, активніше розпочав Кремінь, і вже у її дебюті Демченко гепнув вище поперечини з району кута воротарського майданчика. А наступний епізод вийшов на кшталт трагікомедії. Хавбек гостей виконав передачу від правої лицевої лінії, і Шкіряний, цюкнувшись повз ногу Білоусова, який знаходився на одинці перед порожніми воротами, як ні в чому не бувало, дістався Шеліхову. На 55-й хвилині вже навіть важко згадати, за період якого часу на полі у господарів нарешті з'явився яскраво виражений за амплуа форвард Куліш, який з різних причин пропустив багато поєдинків. Натомість його партнери по обороні якось відверто, спокійно дали можливість завдати удару з близької відстані Галаті, який, на щастя для ВПК, з вбивчої позиції у ворота не влучив. Далі вже Ксьонц, розігравши з партнером стінку, робив спробу м'яко перекинути сферу через воротаря, але не вийшло. Після чого з нічого на рівному місці народився другий гол. Вихованець дніпропетровського футболу центрбек Семенов ледве не від центральної лінії поля коприснув Шкіряного назад прямо у власну площину білого прямокутника, яку, не очікуючи на подібний розвиток подій, залишив воротар і м'яч, немов колобок, попри його спробу загальмувати, застрибав у сітку. Звісно, після такого аграрії відверто перейшли грати по результату, що було цілком закономірно. Натомість гості, у свою чергу, не могли нічого придумати, щоб бодай до мінімуму скоротити відставання. Щоправда, був момент, коли Шеліхов дещо необачно скинув сферу після подачі з лівого краю. Зрештою, все у підсумку для його обійстя обійшлося. Поруч зі стійкою Шкіряний шуснув і в епізоді, коли Білоусов кивнув ним маківкою після подачі з правого флангу. Під завісу зустрічі переконливіше виглядали все-таки господарі. Спочатку ледь не відзначився забитим м'ячем Шевченко, який вийшов на заміну. Кремінь врятував голкіпер. А згодом саме після його помилки на виході, коли він ледь дотягнувся до сфери, надісланої з лівого краю Ляшенком, м'яч, здається, сам, тріснувшись повз голову Куліша, влетів у порожні ворота. Хоча все-таки потрібно віддати належне форварду у його вмінні обирати позицію і чатувати на сферу там, куди саме вона прилетить. У підсумку ВПК «Агро», відзвяткувавши успіх 3-0, здобув свою першу перемогу з великим рахунком у першій лізі. Счет 0-3 із тих голів, які ми пропустили, ми, можна сказати, самі себе, це останній гол, вже такий, можна сказати, нас добили, але ті, які перші, ми самі себе привезли, понятно, що забили в свої ворота, і перший м'яч теж, я вважаю, ми самі себе його придумали в кінці першого тайму. І якщо взяти наличие моментов с нашей стороны, но сегодня их было предостаточно. Но когда мы не забиваем с полуметра, то тут уже мы с прошлой игры мы говорили о том, что о каком-то невезении, о каком-то нефарте. Но сегодня это, я думаю, что сегодня подтвердилось. Тут просто даже, ну, тут объяснять нечего. Я же. Счет не нашу пользу, но столько моментов, сколько у нас было сегодня, их не было ни в одной игре. Надо забивать и забей там в первом, в начале второго тайма один из двух моментов при счете 1-1, там, я думаю, игра была бы совсем другая. Ну, очень тяжелая победа, хоть счет и 3-0, но очень тяжело было сегодня. Сегодня игра за 6 очков, поэтому футболисты
наверное, какое-то волнение их присутствовало, но они большие молодцы, я их поздравляю с победой, это их победа, они заслужили ее, ну, я не знаю, то есть сейчас два дня отдохнем, встретим Пасху, пользуясь случаем, поздравляю всех с наступающими праздниками, ну и двигаемся дальше. Стаса Кулеша можно уже в следующих играх в основном составе ждать? Да, это от него все зависит. Мы же смотрим, как человек проводит там тренировки, все остальное. Стас не готов еще на 90 минут. Ну, очень рад, что он сегодня забил. Наконец-то. Давно он не забивал. Даже на сборах были проблемы, наверное, с реализацией. Поэтому сегодня за него очень рад. Сергей Николаевич, если позволите, еще один кадровый вопрос. Немножко удивило отсутствие с первых минут Тимофея Сухаря сегодня. Ну, Тимофей Сухарь все игры без замен сыграл, поэтому где-то парень молодой поднаелся, устал. Поэтому сегодня решили вот сыграть по такой схеме. Ну, Тимофей, мы надеемся на него. Прежде всего хочется поздравить команду с победой, поздравить тренерский штаб, поздравить президента Косина Владимира Павловича. И пожелать им продолжать в том же духе, как сегодня они победили. Команда такая была, ну, скажем так, непростая, но ребята показали, что они чуть-чуть по классу чуть выше. И в целом вообще чемпионат, ну, как бы команды находятся примерно все на одном уровне, но как бы конкуренция хорошая, такого перепада сильного нету между командами. Ну, и хочется также пожелать им продолжать в том же духе, как и сегодня. В інших матчах 24-го туру Житомирське Полісся вдома, а також Миколаїв у рідних стінах з одинаковим рахунком мінімально 1-0 здолали Луцьку Волинь та Івано-Франківське Прикарпаття. Харківський Металіст 1925 і Херсонський Кристал на своїх полях з тотожним результатом 3-2 були сильнішими відповідно від гірника спорту з Горішніх Плавнів та Київської Оболоні. Нульовою нічиєю розійшлися лідери турнірної таблиці Агробізнес з Волочиська Хмельницької області і Рівненський Верес. В нічию 1-1 зіграли Альянс з Липової долини Сумської області та Краматорський Авангард. На горі турнірної таблиці без змін. Попереду Верес, Чорноморець і Металіст 1925. Не менш гостра боротьба і на її дні за виживання, де навіть Полісся і ВПК Агро не мають можливості почуватися себе впевнено від загрози вильоту.